Дніпропетровці знову на миколаївських підмостках. Молодіжний театр «Віримо» вже вкотре приїздить на фестиваль «Home Ludens». Минулого року вони повезли додому диплом за кращу пластику. Цьогоріч представили на розсуд глядача і журі спектакль за п'єсою Олександра Островського «Прибуткове місце». Як приймали багаторазових учасників фестивалю миколаївці та як оцінювали театральні критики, цього разу дивіться далі. Коли не постав Олександра Островського «Прибуткове місце», спектакль буде актуальним завжди. Адже хабарі і хабарники поки не зникли з реалій життя. Так само, як і не зникли ті, які прагнуть жити чесно та боротись із пагубними звичками суспільства. «Прибуткове місце» – історія не тільки про те, як можна залишатись чесним у світі, де багатого негідника поважають, а бідність вважається пороком. Але й про те, яку ціну зазвичай доводиться платити за свою непідкупність. П'єса розкриває перед глядачем події кінця 19-го століття. Режисер же Володимир Петренко взявся зробити її ближчою до сучасності. Зокрема, за рахунок образів. Тому деякі з його героїв нагадують не тодішніх рядових чиновників, а часто-густо сучасних хуліганів із підворіття. Є огромний кусок із п'єси Островського, який ми вибросили, де чиновники от в этом кабаке сидять і розсуждають о том, що должна бути мера в том, як ти береш, у кого ти береш, і взяти, і не обидеть человека. То есть я считаю, что сегодня этой меры нету. А потому мы довели вот эту черту, наверное, до какого-то дна, которое не представлялось даже Александру Николаевичу Островскому. Василь Жадова в житті Тарас Шевченко і є тим молодиком, який у світі, що потонув у підкупах, вирішив залишатись чесним. Його неприйняття чиновницьких реалій – не просто ознака совісливості чи хорошої освіченості. Це щось психофізичне. Тому для нього йти і просити того самого прибуткового місця у свого дядька – не просто трагічна поразка своїх принципів, а майже божевілля. Виконавець ролі каже, Островський – це сучасний Шекспір. Його персонажі виписані майстерно, тож і грати їх потрібно відповідно. Навіть якщо це не завжди твоє амплуа. Сильний герой Жадов мені не зовсім свойственен в житті. І тому, коли він мені предложив вот, і сказав, що я должен буду грати цю роль, то, звісно, в тому смислі, що у Островського він написан дуже сильним чоловіком, і ми хотіли його робити, безусловно, чоловіком, маючим якісь важливі убеждення. Вот. Поэтому вот с этим пришлось работать, конечно же, да, для того, чтобы эту силу в себе взращивать, находить и пытаться потом, так сказать, воплощать на сцене. Його дружину Поліну на сцені втілила Марія Пашкурова. Розпочинала грати спектакль ще незаміжньою, коли ж уже сама стала дружиною, каже, почала краще розуміти свою героїню. У складі трупи вона до Миколаєва приїздить не вперше, але, зізнається, цей спектакль грати було нелегко. Вначале было сложно. Казалось, что зал у вас же как бы больше по глубине зала, что мы как-то странно работаем, что не доходит ничего. Ощущение было такое, что как бы думаешь, ты там что-то негромко или какой-то там. Потому что ну, в Днепропетровске у нас намного ярче реагируют на самом деле. На шутки, юмор мы очень переживали, но в конце было. Видно, как зал. Ну, спасибо огромное, потому что даже с задних рядов нам махали, то есть кричали. Глядачі сприйняли спектакль на ура, а от професійне журі було більш категоричним у своїх оцінках. Меня не устроило то, что взята была классическая пьеса, которая давала очень много возможностей и психологическая игра все. Режиссер сильно упростил задачу. Да, это не профессиональная труппа, несмотря на то, что театр имеет профессиональный статус, но по своему уровню труппа не профессиональная. И он взял ориентацию на то, чтобы сделать ну, чисто внешний такой спектакль, вот, и актеры не имели возможности расти как актеры на этом материале, а Островский такую возможность давал. До завершення фестивалю залишається 2 дні, і чи випадуть дніпропетровцям нагороди цього разу, стане відомо зовсім скоро. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».